слово «Майдан» знає навіть іноземець. Переклад не потрібен. Воно стало символом перемоги суспільства, яке готове відстояти власні інтереси, і влади, яка вміє йти на діалог. Саме так тут сталося 2004-го, зокрема, завдяки події, яку ми рідко згадуємо. Пізнім осіннім вечором 2004 року у домі президента Литви Валдаса Адамкуса задзвонив телефон. Мені подзвонив Леонід Кучма. Він спитав, ви спостерігаєте за тим, що коїться в Україні? Звичайно, литовський президент спостерігав за Україною в останню декаду листопада 2004 року, спостерігав увесь світ. Президентські вибори, на яких мав бути обраний наступник Леоніда Кучми, перетворилися на гостру політичну кризу. Архівні випуски фактів нагадують. Бурхливий політичний хрещатик. Опозиція називає вибори сфальсифікованими і обіцяє домагатися перемоги до кінця. Міжнародні спостерігачі зафіксували численні порушення з обох боків. Уже опрацьовано 99,38% протоколів. Опитування виборців після голосування, проведених різними соціологічними компаніями, демонстрували різні результати. А зараз на Майдані Незалежності від 100 тисяч до півмільйона людей. Від 50 до 100 тисяч людей вийшли на вулиці Львова. Міськради закликала трудові колективи Івано-Франківщини підтримати всеукраїнський страйк проти фальсифікації виборів. Мітинг на підтримку Віктора Януковича зібрав у центрі Дніпропетровська 2,5 тисячі його прихильників. Понад 1000 симпатиків Ющенка там же висловлювали своє незадоволення результатами виборів. Обійшлося без бійок. Одеські міські депутати звернулися до Леоніда Кучми із заявою про прохання оголосити надзвичайний стан в країні. Віктор Ющенко після закриття позачергової сесії на трибуні Верховної Ради склав присягу президента. Тимошенко порадила Ющенкові ще сьогодні зайняти президентський кабінет на Банковій. Здавалося, ми не могли зробити нічого. Залишалося просто спостерігати за розвитком подій. Тому на запитання Кучми по телефону Адамкус міг відповісти тільки одне – він спостерігає. І те, що він бачить, його дуже турбує. Тоді він каже, тому я вам і дзвоню, нам потрібна ваша допомога. Я сказав, добре, мені треба подумати. А він часу думати немає. Часу на роздуми і справді лишалося дуже мало. Ситуація в Україні загострювалася майже з кожною годиною. 10 хвилин тому Центральна виборча комісія оголосила, Віктор Янукович переміг у президентських виборах. Світ розділився у своєму ставленні до другого туру президентських виборів в Україні. Росія, президент якої вже двічі поздоровляв прем'єр-міністра України з перемогою. Спостерігачі ОБСЄ заявили, що мали місце маніпуляції. Це неприйнятно. Виборча комісія представила результати, які на наш погляд, не враховують обману. Результати виборів під сумнів поставили і США. Симпатики Ющенка зайняли приміщення Федерації профспілок України. Прем'єр зазначив, нічого особливого не відбувається. У дворі Кабінету міністрів можна побачити стім автобусів зі спецпідрозділом «Беркут» і напис на снігу «Янукович – наш президент». Якісь силові дії, я як діючий президент сьогодні відкидаю абсолютно. Адамкус був не першим європейським президентом, якому зателефонував Кучма. Спочатку він звернувся до свого друга і перевіреного адвоката України, польського лідера Олександра Кваснєвського. Це була повна ніч, і мені подзвонив президент України Леонід Кучма. Я перший раз його слухав, тому що він нормально, дуже спокійний чоловік, але він був знавлений. І слухав його, що він говорить мені, я не зробив нічого, що... может быть связано с кровью людей на улице. Ти приїжджай, надо помочь. Польща і Литва вступили до Євросоюзу лише за півроку до подій в Україні, але одразу стали його активними і помітними членами. Васнєвський запропонував порадитися з Євросоюзом, перш ніж втручатися у переговори в Україні. Тож я подзвонив до Брюсселя, до Солани. Хав'єр Солана, верховний представник Євросоюзу по зовнішній політиці, деякий час вагався стосовно своєї участі у перемовинах та їхнього формату. Ще один європейський політик, до якого звернулися з пропозицією взяти участь у переговорах, погодився одразу. Ян Кубіш, генеральний секретар ОБСЄ, знав ситуацію в Україні дуже добре. Ще задовго до кризи він робив постійний моніторинг виборчого процесу. Після виборів, навіть першого раунду, було осознано, що є определені проблеми з чистотою виборів. Коло учасників майбутніх круглих столів визначилося, часу було обмаль. Не встиг я прокинутися, як дзвонить Леонід Кучма і питає, що ви вирішили. Я сказав, знаєш, ми хочемо дочекатися рішення Євросоюзу, узгодити все з ним.
А він, знаєш, поки це станеться, може бути запізно. Якщо не прилетиш за кілька годин у Київ, почнеться кровопролиття. І це не були просто слова. Симпатики обох кандидатів у президенти поки до компромісу не готові. Сьогодні кожен заявляє, що він переміг. Ви ж розумієте, сьогодні у нас в країні три президенти. В Харкові вже другу добу тривають мітинги за обох кандидатів. Два табори розташувались на Майдані Свободи. Між ними два кордони міліції. Сьогодні обласні ради Донецька та Луганська ухвалили створити на території регіонів автономії. У Донецькій області пролунали заяви про відокремлення від України. Якщо симпатики Ющенка не зреагують на це, ініціатори апелюватимуть до Росії. Бійці спецпідрозділу «Беркут» та «УБОС» затримали більш ніж 30 осіб з арсеналом зброї. Планувався напад на членів територіальних виборчих комісій Закарпаття від блоку Віктора Ющенка. Сьогодні зранку прихильники кандидата в президента Ющенка блокували роботу Кабінету міністрів та адміністрації президента. Післязавтра може бути пізно, адже загроза зіткнення між протилежними таборами висока. Україна практично розділена була під час цієї виборчої кампанії занадто. Схід-захід. Одні сили кажуть, ми йдемо в Європу, в НАТО, а інші кажуть, що ми йдемо в таможений союз і так далі на схід. Тому абсолютно різні точки зору на розвитку всієї України. Ющенко користувався симпатією Заходу. Неприховано про московського Януковича підтримувала Росія. Украину в течение 2004 года инвестировали очень много, было очень много поездок самого Путина, по-моему, 5 или 6 поездок в течение одного года, абсолютный рекорд. Всі розуміли, що доля протистояння вирішиться у Києві, переважно налаштованого за Ющенка. У столицю з'їжджалися й сотні тисяч його симпатиків із різних регіонів. У відповідь штаб Януковича направляв у Київ переповнені спеціальні потяги з Донбасу. Окрім 20-тисячного скупчення шахтарів на Київському вокзалі, велика кількість приїжджих прибічників Януковича групувалася у районі Лаври, куди їх звозили на автобусах. Сьогодні в Києві пройшов багатотисячний мітинг на підтримку Віктора Януковича. Біло-синьо облюбували Майдан перед центральним залізничним вокзалом. Є гості із Росії, які приїхали до Києва на підтримку Віктора Януковича. Якщо він поставить там Янукович, якщо поставить американців, то все, не буде тоді чого. Силоміць привезені до чужого міста, люди не розуміли своїх задач. Ви сьогодні куди-то збираєтеся, що йти в центр Києва? Ну, все залежить від руководителів. Виступаючи перед ними, Янукович фактично закликав їх у силовий спосіб зняти помаранчеву блокаду адмінбудівель. Ми повинні зробити все, щоб наші опоненти зараз відступили від державних органів управління. Прийшла до мене інформація від нашого посла Польщі в Києві, що шахтери з Донецька приїхали і вони йдуть на Майдан. Ну, що робити? Після мітингу прихильники Януковича пішли до Кабміну. Прямували до центру Києва на спілкування з прихильниками Віктора Ющенка. Хто не хоче бачити Януковича президентом, примусимо. З боку Києво-Печерської лаври вирушили в біг парламенту прихильники Віктора Януковича. Я просто передбачав, не дай Господи Бог, щоб шахтари дійшли до Майдану, щоб це було. Пікети помаранчевих протестувальників стояли ось тут, перед Кабміном, і трохи вище, перед Верховною Радою. Там внизу український дім, тоді один із штабів помаранчевих. Підбурений Януковичем натовп шахтарів сунув по Грушевського. Лишалися тільки сотні метрів до майже невідворотного громадянського зіткнення. Це вже був не конфлікт влада-опозиція, не суперництво Ющенко-Янукович, не протистояння силовики-протестувальники. Вперше могли відбутися зіткнення громадян України між собою. На якийсь момент для президента Кучми перестали бути першочерговими політичні проблеми. Тепер терміново, у режимі реального часу, без застосування сили, треба було виконати одну першочергову задачу – зупинити шахтарів, повернути додому. До цього дня Леонід Кучма вдячний тим керівникам біло-блакитного табору, хто на його прохання допоміг припинити провокацію Януковича. Колона шахтарів зупинилася, а потім повернула назад. І слава Богу, що не сталося зіткнення. Не сталося кровопролиття, яке поставило під загрозу не лише місію міжнародних посередників, але й взагалі збереження громадянського миру в Україні, тоді вкрай хиткого. Учасники круглих столів були готові до роботи, лишалися чисто технічні питання. Где это сделать? Может быть, Мариинский дворец, а кто-то сказал, что там холодно, но ничего, проживем, нам надо говорить. Самое главное было, чтобы был диалог,
і місце для цього діалогу. І так почався круговий стіл. Зарубіжні політики намагаються допомогти вирішити політичну кризу в Україні. Протягом дня у Києві тривають переговори з Леонідом Кучмою та кандидатами у президенти. Західних керівників мені не треба було переконувати, бо вони бачили роль і місце України в сучасному світі. В той час дійсно до України було зовсім інше відношення, ніж навіть сьогодні, вибачте. Вони бачили Україну там, в Європі. Це був не лише внутрішній конфлікт в Україні, коли просто місцеві політичні сили не можуть знайти спільної мови. Це був конфлікт, що міг вплинути на всю Східну Європу. Живання може допомогти сусідам, друзям, щоб це дало определенний слідуючий толчок в розвитті демократії в країні. Хотіли знайти вихід з цього положення, тому що альтернатива для какого-то соглашения, какого-то решения, которое все приняли бы при круглом столу, была, конечно, может быть, и гражданская война. Отже, склад міжнародних посередників був таким. Президент Литви Валдес Адамкус, президент Польщі Олександр Квасневський, верховний представник Євросоюзу Хав'єр Солана, генсек ОБСЄ Ян Кубіш. Росію представляв спікер Держдуми Борис Гризлов. Був від імені Росії Гризлов, дуже твердий партнер. Був посол Росії, дуже хороший чоловік, якого я вспоминаю з ностальгією, Чорномурдін. Свого друга Віктора Чорномирдіна дуже тепло згадує і Леонід Кучма. Ця людина попрацювала стільки років вже безпосередньо в Україні, у нього бачення зовсім інше було, ніж в Кремлі. А в Кремлі, як завжди, погляди на Україну, як були тоді, так вони залишились. Лучшого виходу, як зробити такий круглий стіл, де ми пригласимо всіх учасників цього конфлікту, це буде хороше початок цього діалогу. У таборах і Ющенка, і Януковича були жорсткі противники такого діалогу. Але увечері 26 листопада усі учасники першого круглого столу, долаючи пікети та блокування, прибули до холодного Маріїнського палацу. Ми почали о 7 годині вечора. Позиції були абсолютно протилежні. Ані Ющенко, ані Янукович не бажали йти на поступки. А Леонід Кучма намагався знайти компроміс. Інтересно, я так немножко це виглядало, як в театрі, як во время круглого стола, вони обращались друг к другу. Конечно, один Віктор Федорович, Віктор Андрійович, Віктор Федорович, Віктор Андрійович. Спочатку це було все спокійно, а потім, звісно, сильніше і нервозно. Круглі столи були такі гарячі, бо ніхто не хотів поступати. Дискусії тривали майже 10 годин. Близько 5-ї ранку була перерва. Я вирішив особисто спитати Януковича, що ж тебе так розділяє з Ющенком? У чому ваші погляди так кардинально не збігаються? А він мені каже, я не знаю, ми ніколи не зустрічалися віч-навіч. Я був шокований. Як так? Ви ніколи не говорили? Я схопив їх обох за руки, посадив у куток, попросив сфотографувати їх разом. А потім сказав, починайте говорити. І залишив їх. Поведінка і Януковича, і Ющенка. У них зовсім тон розмови став інший, бо вони розуміли, що треба шукати компроміс. Чи можете ви уявити, що в країні така напруга, а лідери двох головних політичних сил ніколи не спілкувалися наодинці? Тож це був початок, і вже близько 5-ї ранку ми дійшли згоди. Сторони заявляють про початок політичних переговорів для пошуку шляхів мирного врегулювання політичної кризи в Україні. Леонід Кучма заявив, що робоча група почне працювати вже сьогодні. Це справді був великий крок назад від краю прірви громадянського конфлікту. Але імпульсу на компроміс вистачило лише на один день. Вибрали президента, от він, наш президент. Блин. Шашки із газогінним газом та постріли в повітря. Таким було продовження помаранчевого пікету в Чернігові. Мітинг переріс у бійку між його учасниками і міліцією. Люди знесли турнікет, побили вікна та зламали двері. Полетів вибуховий пакет. Один міліціонер постраждав, і міліціянти у відповідь використали гумові кійки та шумодумові пристрої. Сьогодні вирішується не питання, кому бути президентом. Сьогодні вирішується питання, чи бути в Україні як державі.
28 листопада президент Кучма зібрав Раду національної безпеки та оборони України, на якій прямо запитав, хто з найвищих керівників держави пропускає силовий варіант вирішення конфлікту. За розгін Майдану висловився тільки Янукович. Глави силових відомств були одностайні. Застосування сили проти народу не було. Тоді Віктор Янукович схопився з місця, побіг цієї Ради. А я доручив трьом силовим міністрам піти на телебачення і звернутися до людей, і в тому числі до Майдану, сказати, сила застосуватись не буде. Було дуже важливо, що силові органи не приміняли сил, не помішали цим політичним процесам, не помішали цим народним процесам. І в той же день Янукович, який демонстративно покинув засідання РНБО, виступав на так званому з'їзді депутатів різних рівнів у Сєвєродонецьку. Якщо в найближчі дні президент України вместе з Національним Советом Безопасности не прийме рішення розблокувати сьогодні державні органи управління, тоді потрібно подниматься всем. Этот апельсиновый, подкормленный шабаш. И с другой стороны, мы видим спокойную силу созидания, которая собралась в этом зале. У разі визнання перемоги Віктора Ющенка створити нову федеративну державу у вигляді Південно-Східної Республіки і столицею у Харкові. Ми вимагаємо в случае создания нового государства, столицу государства об'явити город Харків. Первою стоїть. Це розвал України, більш нічого. Бо на фоні тих подій під час президентської кампанії, коли ми і так роз'єднали Захід і Схід, ще провести цей з'їзд. Я бачив, що це, знаєте, предпосилки отих подій, які сьогодні на Донбасі. Не можна в тій ситуації протиставляти от такими заходами одну частину України іншими. Вон круглі столи, будь ласка, сідайте, так сказати, Захід і Схід. І домовляйтесь, так сказати, як далі розвивати Україну. Між тим, країна на очах почала занурюватися в економічні проблеми. Політична криза коштуватиме Україні щонайменше 120 мільйонів доларів. За три дні бездіяльності Кабінету міністрів недопоступлення в бюджет склали вже понад 1 мільярд гривень. Кучма з болем згадує, що саме у ті тижні почало лихоманити українську економіку, на відновлення якої він витратив 10 років. Втім, навіть незважаючи на уповільнення останніх півтора місяців 2004 року, цей останній рік президентства Леоніда Кучми став рекордним у Європі та досі лишається найкращим в історії незалежної України за темпами зростання ВВП – більше 12%. Україна розвивалась темпами, які я не знаю, коли українці будуть. Вже у перший рік після Помаранчевої революції цей показник рухнув аж у шестеро. Провали в економіці – це те, чого другий президент, який з повагою говорить про людей Майдану, ще й досі не може вибачити їхнім лідерам. Це знака громадянського суспільства. Да, це позитивне, так сказати, явище, що вона чим-то незадоволена. Але оранжеві лідери не скористались цим, і після цього ми пішли вниз. Та майбутні економічні проблеми на початку грудня 2004 року лише почали окреслюватися. Від політичної ж кризи країну лихоманило у реальному часі. На військових базах і арсеналах України посилюється охорона. В двері Верховної Ради мітингувальники, прорвавши охорону, одразу ж увірвалися до парламенту. У ці хвилини Верховна Рада під посиленою охороною Комітет національного порятунку оголосив стан повної мобілізації своїх прихильників. Виходить з переговорного процесу і опозиція відновлює блокаду Кабінету міністрів. Діалог з позиції ультиматуму для президента неприйнятний. Він осуджує Віктора Ющенка і Віктора Януковича за те, що вони досі не порозумілись. Вирішення і кризи 2004 року, і загальної проблеми устрою української влади президент Кучма бачив у політичній реформі, тобто у перетворенні України на парламентсько-президентську республіку. В якій значні обсяги президентських повноважень мали перейти до парламенту? Обов'язковою нормою стала би парламентська більшість та коаліційний уряд, відповідальний перед Верховною Радою. Кучма бачив, що суперники по президентському двобою готові йти ва-банк. Жоден з них не демонстрував бажання врегулювати кризу. Навпаки,
Криза була для них способом мобілізації електорату. Ситуація загострювалася. Кучма вирішив знову зібрати за круглим столом Ющенка, Януковича та міжнародних модераторів. Починаючи з вчорашнього вечора, в українській столиці триває потужний московий штурм. Відновили переговори президент України і верховний представник Євросоюзу із зовнішньої політики Хав'єр Солана. Нині до них приєдналися польські та литовські лідери. До другого круглого столу кандидати прийшли з різним настроєм. Ющенко відчував енергію народної підтримки і поступову зміну політичної ситуації на свою користь. Янукович ставав агресивнішим. На зустрічі із західними посередниками він несподівано роздратовано заявив, що не бачить проблеми, адже сфальсифіковано було лише якісь кілька відсотків голосів. І тоді зі сторони Заходу повністю тишина, тому що такий аргумент ніхто не очікував. Так я, звісно, щоб так атмосферу немножко полегшити, говорю, господин Янукович, но если у вас в Конституції було б написано, що вибори важні, якщо не більше, ніж 10% голосів фальсифіровано, ми б уїхали одразу, у нас не було. Но у вас написано, що вибори повинні бути free and fair, свободні і чесні. Янукович висував як аргумент проти переголосування те, що результати були фальсифіковані не лише на Сході, а й на Заході країни, тобто на користь помаранчевих. На це західні представники також реагували не лише логічно, а й з гумором. Но если одни говорят, что было 5 тысяч таких незаконных фактов, и другие говорят, что будет других 5 тысяч, так значит, вместе уже 10 тысяч, ну то, конечно, эти выборы надо повторить. Але, незважаючи на різницю базових інтересів, головних гравців компроміс на другому круглому столі було досягнуто. У Маріїнському палаці Леонід Кучма оприлюднив заяву про результати переговорів між Ющенком та Януковичем. Сторони домовилися про необхідні зміни у законі про вибори президента та проведення політичної реформи. Недопущення силового варіанту розв'язання та необхідності розблокування органів державної влади. Це була дорожня карта з конкретним маршрутом виходу з глухого кута. Вперше обидва кандидати погодилися з тим, що хто б з них не переміг, має відбутися скорочення його повноважень. Але домовленості знову пропрацювали лише кілька годин. Ще сьогодні зранку живі загорожі з прихильників Ющенка розступалися, пропускаючи у кабінет міністрів технічний і обслуговуючий персонал. Але по обіді знову відновили повне блокування. На запитання, чому опозиція не виконує домовленостей, досягнутих під час учорашнього круглого столу у Маріїнському палаці, про негайне розблокування органів державної влади, Юлія Тимошенко зазначила. Для того, щоб цей пункт набув певної легітимності, то потрібно було для підписання цього пункту запросити Майдан. На українську владу тиснула не лише вулична демократія. Що далі втрачав стратегічну перевагу Янукович, то більше роздратування висловлювала Росія. Найбільш такий драматичний момент історії – це зустріча в аеропорту Внуково президентів України Леоніда Даниловича Кучми і Росії Владимира Владимировича Путіна. Це було около 2 декабря 2004 року. Как выяснилось потом, разговор шел о том, чтобы Леонид Ильич применил силу против протестующих для того, чтобы разогнать те демонстрации, которые заполнили Киев, и для того, чтобы обеспечить победу желаемого для Владимира Владимировича кандидата. Надо отдать должное Леониду Даниловичу, он отказался это делать. Я сказал, подивитесь на Майдан, кто там на Майдане. Там же дітей, знаєте скільки, там школярі виводили, там, ну, студентів і так далі. Що проти, ну, ви приймали, що проти них застосовувати силу, а при температурі мінусової, що ці саме водомети ці застосовувати? Я сказав, Україна не Росія, у нас зовсім інший погляд на розвиток, так сказати. України. Той України, яка була до вибору, її сьогодні не существує. Леонид Ильич твердо продолжал говорить, Украина другая страна, вы не понимаете, Украина другая страна. И мы разошлись без всяких тех самых. Он, напевно, залишился при своей думке, я при своей. Силы на летаки разлетелись. Возможно, вот эта встреча 2 декабря в VIP-зоне аэропорта Внуково оказалась решающим событием для судьбы оранжевой революции.
Кучма повернувся з Москви, не піддавшися тиску Путіна. Але його власна позиція станом на 2 грудня не була надто поступливою. Всупереч рекомендаціям західних посередників, президент був різко проти переголосування другого туру. Такої норми в українських законах просто не було. Цілком природне. Є Конституція України. А по Конституції України нема таких тих самих. Опозиція, наша Україна і прихильники Віктора Януковича залишаються на своїх позиціях. Опозиція за повторне переголосування другого туру, прихильники Януковича за нові вибори. Крапку у суперечках мав поставити Верховний суд. Самый нервозный момент, где я не знал, как это будет, или наш компромисс будет, войдет в жизнь или нет, это, как я ждал уже в Варшаве, что скажет Верховный суд. Менше години тому Верховный суд оголосив своє рішення за скаргою представників кандидата в президенти Віктора Ющенка. В Україні має пройти повторне голосування другого туру президентських виборів. Зобов'язати Центральну виборчу комісію призначити повторне голосування по виборах президента України. Судове засідання оголошується закритим. Рішення вищої судової інстанції позбавило Кучму аргументів проти третього туру. Але президент сприйняв вердикт Верховного суду як можливість правового виходу з політичної колізії, яка не мала аналогів в українській історії. Є кілька виходів. Треба шукати якісь більш-менш сприйнятні для всіх сторін, так сказати. Я думаю, що ми той час знайшли, хоча у нашій Конституції нема пункту, де президента можна вибирати через рішення Верховного суду. То ми порушили Конституцію. Але тоді ніхто не бачив іншого виходу. Тепер, коли переголосування другого туру стало невідворотним, було ще більш принциповим, який обсяг влади буде у нового президента. Підкилимні торги та перемовини різних партійних сил перетворювали політичну реальність на гойдалки. Наші українці вимагають залишити за главою держави право призначати силовиків і губернаторів. Наша Україна пішла на значні поступки. Опозиція не тільки відмовилася голосувати пакетом за зміни до закону про вибори президента і Конституції, а й висунула нові вимоги. Сьогодні мали б голосувати зміни до виборчого законодавства і політичну реформу, але виявилося, що голосів недостатньо. Близько 200 тисяч мешканців Луганщини із синьо-білими прапорцями утворили сьогодні живий ланцюг, аби захистити свій вибір. Ланцюг простягнувся через усю Луганську область і закінчився у Дебальцево. І людний мітинг на підтримку Віктора Януковича відбувся сьогодні в Донецьку. Віктор Ющенко погрожує взяти владу силою у випадку повторення фальсифікацій. Закордонні посередники без захвату спостерігали за тим, як гаються шанси на українське врегулювання. Але не квапилися втручатися знову. Вони знали, тільки самі українці мають розібратися у своїх протиріччях і визначити своє майбутнє. Задача моя і нашої, скажімо, місії Європейського Союзу – це було, звісно, допомагати вирішити цей вопрос, але не рішати за українську сторону, тільки допомагати. Павлос Адамкус, повернувшись додому з Києва, не став уточнювати, чи приїде втретє, пояснивши, що надто часті подорожі в Україну можуть сприйняти як втручання у внутрішні справи. Президент Польщі Олександр Квасневський підкреслив, що зарубіжні політики не повинні бути ангажовані в українській виборчій кампанії перед повторним другим туром. Ми повинні зробити все, щоб не з'явилось враження, наче йде міжнародна битва за Україну. Президент Леонід Кучма сьогодні ввечері закликав до негайного продовження багатосторонніх переговорів щодо виходу з політичної кризи. Досягнуті на попередніх переговорах домовленості не виконуються. Помаранчева революція вперше показала, український політикум відстає у своєму розвитку від суспільства. Неготовність головних суперників до компромісу та дотримання зобов'язань була очевидною, як і потреба в черговому візиті посередників з-за кордону. Круглий стіл з врегулювання української політичної кризи за участю міжнародних посередників має відбутися завтра. Київ помаранчевих тижнів був буремним місцем. Навіть іноземні учасники круглих столів відчували напруженість на київських вулицях. Да, я цю лихорадку дуже добре чувствував, навіть. Когда я хотел иногда встретиться с тем, с другим представителем, было очень сложно, во-первых, договариваться, во-вторых, ну, пройти через эти массы людей, которые, ну, с подозрением, если так хотите, смотрели на всех чужих, не только иностранцев, просто и
задавали нам вопросы. Я помню, что я проходил через разные там кордоны, и меня спрашивали, кто вы такие. Несмотря на то, что со мной было сопровождение тех политических сил, скажем, которые протестовали, с которыми я хотел встретиться. Третій круглий стіл мав визначити остаточні умови компромісу, і було дуже важливо, щоб його досягнення ніхто не зірвав. А бажаючі були. Сили, зацікавлені у зриві перемовин, пробували порушувати охоронний периметр. Майже постійно був блокований головний заїзд у Кончозаспу, де проходила попередня частина всіх перемовин. Існувала й загроза безпосереднього штурму дачі президента. Але зрештою організація безпеки третього вирішального раунду перемовин виявилася справою відповідальною, але не найважчою. Попередні переговори президента України з європейськими посередниками довели необхідність дотримання уже закріплених підписами домовленостей. Опозиція не тільки відмовляється голосувати пакетом за зміни до закону про вибори президента та Конституції, а й висуває нові вимоги. Дискусії третього круглого столу тривали 6 годин. І найменш поступливим у них був Ющенко. Він уже відчував себе переможцем, а відтак не хотів ні з ким ділитися майбутнім трофеєм. Ющенко всіляко опирався політреформі, яка мала перетворити Україну на парламентсько-президентську республіку та зменшити його повноваження як наступного президента. Тому підсумкове комюніке третього круглого столу не виглядало аж надто оптимістичним. Розбіжності в основному стосуються питань пакетного голосування політичної реформи. З другого боку, відставки уряду. Та вже наступного дня безкомпромісна позиція Ющенко змінилася і стала більш поступливою. Це було результатом серйозної розмови між ним та президентом Кучмою. Напевно, мені було набагато більше аргументів переконати, що дорогий Віктор, не треба це робити. Це нічого не дасть. Аргументи другого президента спрацювали. І в підсумку взаєморозуміння було знайдене. Ющенко погодився на пакетне голосування змін у виборчому законодавстві та політреформи. Я дійсно весь час зустрічався і з Ющенко, і з Януковичем, з його командою, щоб вони наближалися один до одного, а не розбігались, бо Україна одна, а їх двоє. Так давайте об'єднайтеся. Домовленості, яких було досягнуто на третьому круглому столі, стали умовою розв'язання політичної кризи і фундаментом громадянського примирення. Україна – парламентсько-президентська республіка. Верховна Рада проголосувала за зміни до Конституції. Мітингувальники знімають блокаду з Кабміну та адміністрації президента на виконання домовленостей круглого столу. Чекали на появу в парламенті людини, від якої все залежало – президента Леоніда Кучми. Україна в своїй новітній історії неодноразово переживала кризові явища, але завжди вистачало політичної волі, розуму для того, щоб знайти єдине правильне рішення. На табло під гучні оплески з'являється цифра 402 за 300 необхідних. Політична реформа, яку на цих кадрах підписує Леонід Кучма, була головним змістом його боротьби протягом другого президентського терміну. Він розумів важливість перетворення Верховної Ради з дискусійного клубу на справжній парламент, який має формувати коаліцію, затверджувати уряд і таким чином нести частину відповідальності за країну. Вибачте, там тільки більш-менш у Франції там президентська республіки є ознаки, а всі ж інші країни Європейського Союзу, парламентсько-президентські моделі, чи чисто парламентські. А ми весь час заявляли, що ми йдемо в Європу. Так давайте йти в Європу. Пакетне голосування і перевибори 26 грудня 2004 року зробили Україну іншою державою. У буквальному сенсі слова. Нашли рішення, які не тільки дозволили знайти виходи з цієї кризисної обстановки, ситуації, но положили основу дальнейшего развития страны, в том числе заложили некоторые конституционные изменения, которые тоже до сих пор работают в стране, определяют, как она развивается. Так, навіть ті з нас, хто ніколи не чули про круглі столи помаранчевої революції, живуть сьогодні за їхніми правилами.
Нинішній конституційний устрій нашої держави був узгоджений саме там. Хоча не всі політичні гравці прийняли ці правила. Верховний суд України вперше у світовій історії ухвалив не законне, а політичне рішення, сказав Янукович, і пообіцяв згодом усе повернути на місце. Так і сталося, хоч і ненадовго. Прийшовши до влади у 2010 році, Янукович перш за все змусив парламент та Конституційний суд всупереч закону повернути йому розширені президентські повноваження. Для того, щоб скинути його авторитарну владу, Україна пройде ще через одну революцію. Вже криваво. Але це буде потім. А помаранчева революція стала прикладом мирного вирішення громадянського конфлікту. Без насильства, виключно шляхом компромісу, Україна отримала нову форму державності. Ми говорили на переговорах, якщо рішення не буде прийнято, хто страждатиме в першу чергу? Українці. І що важливо, незалежність України. Но для мене компроміс українського круглого стола, я вважаю, як дуже умне рішення, і теж вважаю в моїй політичній житті, як один з важливих моментів, серед таких, як вступлення Польщі в НАТО, в Європейський Союз, то якщо б не прийняти цього рішення на кінець круглого стола, так ризик гражданської війни, дуже сильного конфлікту був дуже серйозний. Я можу побитися об заклад. Це були найскладніші міжнародні переговори у моєму житті. Це була відповідальність всіх, без виключення, політичних лідерів і лідерів гражданського общества, які хотіли і, наконец-то, знайшли виход із положення путем переговоров. Вы знаете, это не всегда встречается. И поэтому я должен снять шляпу и в первую очередь господин президент, господин Кучма. Если бы не было его желания, наверное, было бы намного сложнее. А если бы так не сталося, то ну, я не хочу казати, щоб це було, але це було б погано. Занадто погано. Після помаранчевої революції Майдан став символом перемоги і місцем святкувань. Так було до 2014-го, поки він не перетворився на криваву рану, коли тодішня влада пішла на злочин проти власного ж народу. І щоразу ступаючи тут на Бруківку, ми про це згадуємо. Але маємо пам'ятати і найперший Майдан, коли народ і влада знайшли спільну мову і круглі столи, які цьому посприяли.